І тепер трошки поговоримо про найменший спільний партнер і найбільший спільний дільник у копіральній матриці. Найменший спільний партнер, так, найбільший спільний дільник. Ну, спочатку нам треба визначити найменший спільний партнер, найбільший спільний дільник. Почнемо з найбільшого спільного дільника. Давайте згадаємо, як ми визначали у школі найбільший спільний дільник для двох чисел. Один був, да, найбільший. Один найбільший. А якщо ми отак замінили?
перше означення до того, як ми замінили умови. А якщо користуватися оцим означенням, то що це будуть за найбільші спільні дільники? Плюс 6 і мінус 6. Тобто розклад за обобщення – це появлення большого количества общих дільників. І скільки ж тоді спільних дільників буде у загальному кільці? Якщо ми користуємося ось цим визначенням, то у загальному випадку, у будь-якої пари елементів, скільки буде найбільших спільних дільників? Чому ж так? Їх буде стільки, скільки у тому кільці існує оборотних елементів. Тобто всі елементи, якщо ви знайшли один якийсь спільний дільник, якщо де є найбільшим спільним дільником А і Б, який-небудь, то будь-який С належить R, такий, що С асоційовано з елементом D, теж буде найбільшим спільним дільником цих елементів. Чому так буде? Тому що кожен елемент кільця завжди ділиться на всі оборотні елементи і на всі елементи з ним асоційовані. Тобто, будь-який ось такий елемент буде ділитися на всі елементи з ним асоційовані. Де буде ділитися на асоційований це? І це буде теж ділитися на асоційований з ним де. Тобто, коли ми визначаємо ось так найбільше спільних дільників для довільного кільця, то зразу, якщо оце ж кільце з одиницею, принаймні один там буде оборотний елемент, то всі елементи асоційовані з цим найбільшим спільним дільником теж будуть найбільшими спільними дільниками. Вони і тільки вони, інших елементів не буде. Тобто твердження таке, що нехай Д найбільший спільний дільник, а це асоційоване з Д, тоді це також найбільший спільний дільник і навпаки. Нехай С і Д обидва найбільші спільні дільники чисел А і Б, тоді це асоційований із Д. Це лекційна вправа. Всі вже знають, що це лекційна вправа. Що це означає? Та група, яка минулого разу, да, в мене була ніже плінтуса, да, була в нас ситуація. Це означає, що ця лекційна вправа буде на самостійній роботі або для дошки. Тобто запишемо вправо, ну, це, мабуть, не перше, щось я вам вже казала, довести. Перше. Нехай Д є найбільшим спільним дільником, а це асоційований з Д. Тоді це також є найбільшим спільним дільником. І друге. Нехай Д є найбільшим спільним дільником, і це є найбільшим спільним дільником. Тоді де асоційований з це? Ну, доводиться елементарно використовуючи всього лиш означення асоційованості і означення найбільшого спільного дільника. Я поняла. Так. Останнє позначення, найменше спільне правне, воно аналогічне до цього значення, і коментар до нього аналогічний, означення третє. Нехай А і Б належать кільцю R. Ми будемо казати, що M є найменше спільне кратне чисел А і Б, якщо, по-перше, воно є спільним кратним, тобто M ділиться на А і M ділиться на B. І друге, для будь-якого елементу C, такого, що C ділиться на А, C ділиться на B, виконується C ділиться на M. І
аналогічна до найменшого спільного крапника. Якщо ми знайшли якийсь найменший спільний крапник, то будь-який з ним асоційований теж буде найменшим спільним крапником. І два найменші спільні крапні завжди між собою асоційовані. Так, ну і все.